Шановні сміляни, 4 квітня, 10:15, коротко доповідаю про стан справ. Все у нас вихідні пройшли мирно, неспокійно, звичайно, були повітряні тривоги, навіть занадто інколи було і затяжні, і короткі були. Будь ласка, звертаюся до вас, не ігноруйте повітряні тривоги, ховайтесь в укриття, тому що ми не знаємо, ви бачите, за вихідні у нас були пару прильотів і в місто Кременчуг, Полтавську область, і в Одесу. Не знаємо, як ворог куди і яким чином направляє свої ракети, тому, будь ласка, будьте пильні, обачні і при сигналі повітряна тривога перебувайте в укриттях. В іншому, об'єкти критичної інфраструктури все працюють, все нормально, комунальні підприємства працюють, всі заклади працюють. Єдине, що вчора, я думаю, весь світ і вся Україна наблюдали за тими подіями, які відбулися в Бучі, в Гостомелі та в Ірпіні. В Ірпіні – це місто наше побратим. Хотів би висловити щирі співчуття тим людям, нашим землякам, українцям, які перебували в цих містах. Ті кадри, які ми вчора дивилися і в засобах масової інформації, і в інтернеті, вони просто вражають. Ну, це так тільки поступають, я не знаю, тварини, ізвірги, страшні люди. Я не хочу коментувати ці події, але цивільні громадяни, які постраждали в цих містах, зв'язаними руками, слідами насильства, це просто жах. Тому щирі співчуття нашому місту-побратиму, всім українцям, які перебували там. Я думаю, що ми обов'язково переможемо цих орків. Це страшні люди, страшна нація сьогодні. Так не поступають з братнім, дружнім народом. Ми до останнього рахували, що ми слов'яни, ми братній і дружній народ. Але події, які показують сьогодні, показують, що нас дійсно ненавидять, вважають якимись націоналістами, бандерівцями, хоча ми звичайні люди, які люблять свою рідну землю. Тому отак у нас сталося. Щодо подій в місті, ще раз повторюсь, об'єкти критичної інфраструктури працюють, трішки ми налагоджуємо транспорт. Все ж таки нагадую смілянам про те, що у нас перевізники зараз задіяні і на інших військових завданнях, тому ми максимально, що могли відновити по автобусним перевезенням, ми відновили. По мірі, як вивільняється транспорт, ми відновлюємо автобусні перевезення і по місту, і по району, і по Черкаській області. Гуманітарні вантажі ми продовжуємо збирати. Закликаю смілян, хто має можливість, у нас працює, наголошую, і в виконавчому комітеті ми збираємо гуманітарні вантажі. Ми вчора, позавчора, всі дні, в принципі, отримуємо гуманітарні вантажі із-за кордону. Невелика кількість, але ми отримуємо. І, звичайно, передаємо хлопцям в гарячі критичні точки. От завтра ми також передаємо гуманітарний вантаж. Звернулися до нас наші сміляни, які знаходяться в Збройних силах України, в Харківській області. Ми обов'язково завтра відвантажимо туди вантаж. В інші міста по зверненням, хто має можливість і бажання, ми також відвантажуємо вантаж. Але вантаж, я хотів би наголосити про те, що гуманітарні вантажі – це в основному продукти харчування, можливо, якийсь одяг. Ми відвантажуємо, тому що дуже багато звернень йде від військовослужбовців, зокрема Збройних сил, смілян, про те, що потрібні хлопцям рації, потрібна амуніція, потрібні бронежилети, потрібні розгрузки. Ну, на жаль, ми такого і в смілян немає, і ми по гуманітарним вантажам такого не отримаємо. Ми отримуємо в основному продукти харчування, ліки та деякі одяг. Тому що потрібно, якщо по продуктам харчування, ми обов'язково надамо, відвантажимо. Якщо особливо хтось кудись їде до своїх родичів або друзів до друзів, звертайтесь, будь ласка, до нас на перший поверх. Ми беремо всі координати, всі контакти і обов'язково допомагаємо. Ту гуманітарну допомогу, яку надають нам сміляни, яку ми отримуємо з других регіонів, ми тут її не залишаємо, ми як транзитом передаємо далі. А мирному населенню теж? Якому? Ну, от в тих регіонах, де йдуть бойові дії. Звичайно, мирному населенню ми також передаємо. Ми і в Харків місто передавали, і в Чернігів передавали, і от завтра в Харківську область. Не тільки Збройним силам України, а й мирному населенню ми обов'язково передаємо. Немає дуже багато людей, які насмілюються туди їх вивезти. Ну, волонтерські групи, є декілька волонтерських груп у нас в місті Сміла, які дійсно їздять туди на передову, які перевозять вантажі. Тому ми, хлопці, куди їдуть, ми обов'язково все навантажуємо, грузимо і передаємо. І, зокрема, і мирному населенню. Тому зі словами подяки традиційно хочу звернутися до Збройних сил України. Хлопці, дівчата, ви молодці.
так тримати. Ми поступово перемагаємо, поступово ворога відтісняємо. Я думаю, що перемога буде за нами і вона буде дуже скоро. Тому зі словами подяки до Збройних сил, все буде Україна і слава Україні!